відкритті ярмарку Марія заспівала дві пісні. Говорить, не очікувала, що прийде так багато людей. Дуже хотіла допомогти нашим воїнам і підтримати їх. Ще й мені подобається дарити людям радість і виступати. Великодній ярмарок організували працівники Центральної міської бібліотеки разом з дітьми та їхніми батьками, говорить завідувачка відділу обслуговування Олена Бойко. Батьки старались, теж приносили, от бачите, і желі, і кекси. Тобто це звичайний ярмарок, але мета у нас – допомогти нашим воїнам. Гнат приніс власний малюнок. Вирішив підтримати захисників, тому що мріє якомога скоріше піти до школи, говорить хлопець. Я намалював 4 Пасхи і 3 яйця жовтого кольору, потім рубінового і зеленого. Вони там все намальовано в 3D. Місцева жителька Олена прийшла на ярмарок, де виступає її племінниця. Подібні заходи формують любов до рідного краю, каже жінка. Якщо ми всі разом, то нас, мабуть, точно ніколи і нікому не подолати. За словами директорки бібліотеки Таїсії Белібової, зібрані гроші передадуть бійцям на Херсонський напрямок. Тут представлено більше 50 малюнків наших вихованців студії, які деякі вони спеціально малювали, а деякі були вже в їх доробках, і сьогодні вони представлені тут на виставці. До заходу долучилося приблизно 100 людей. За півтори години великоднього ярмарку зібрали 6 тисяч гривень, говорить Таїсія Белібова. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.